Безробітних стає дедалі більше. Принаймні так кажуть працівники Одеського обласного центру зайнятості. У минулому 2020 році до них звернулися втричі більше шукачів роботи, ніж у позаминулому. Працівники центру це пов'язують з пандемією коронавірусу. Починалась велика реєстрація з квітня місяця. Отже, для прикладу, було в 2019 році 1870 осіб зареєстровано, а в 2020 понад 6 тисяч громадян. І так само травень, червень, вже потім липень, вже серпень, йшов трошечки реєстрація безробітних на спад. Окрім того, на ринку праці 5 років поспіль існує професійно-кваліфікаційний дисбаланс. Тобто людям з вищою освітою складніше працевлаштуватись, аніж фахівцям робочих професій. Якщо взяти по місту Одеса, це близько 90% це люди з вищою освітою. Для них таких вакансій просто дуже мало. В чому проблема? Майже 80% випускників наших навчальних середніх шкіл йдуть отримувати вищу освіту. А ці професії якраз є затребуваними. До центру зайнятості також звертаються й іноземці. Частіше це громадяни Туреччини, Російської Федерації, Молдови, Білорусі та Індонезії. Претендують вони зазвичай на керівні посади. Якщо розглядати, на які посади приїжджають працювати іноземні працівники, то це, по-перше, керівні посади, тобто адміністративні, менеджери, масажисти, вчителі, інші посади, які відносяться до сфери послуг. Медики, водії трамваїв і тролейбусів, вчителі та вихователі – це топ найбільш затребуваних професій в Одеському регіоні на сьогодні. Якщо хочете отримувати достойну зарплатню, то вам до оперного театру. Там конче необхідні артисти, вокалісти, режисери. Обіцяють платити до 27 тисяч гривень. На рівні з артистами оперного заробляють водії тролейбуса і трамваю, а на селі таку зарплатню розміром у 25 тисяч гривень отримують трактористи, машиністи та агрономи.